немавши, тягує наверхование, Богу щастье и труде, предоставленный разом знаний, Богу заспевай молчи, спев подяки, радости спев. В ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Аминь. Благослови и с Духом Твоим. Про заступництва Святого Архангела Михайла хочу молитися у всіх інтенціях, які були прочитані, так само ті, які носимо у глибині свого серця. Свята Імша про святую сестру Фаустину, якої реліквії знаходяться так само в нашому костелі, її заступництво так само заносить Богу в наших інтенціях, як ми були вірними Богу, як ми завжди шукали цієї Божої милосердності, яку Він нам обіцяла своїм життям. Перепросим за всі наші грехи, як ми могли годно зложити в эту найсвятейшую охляну. Споведаемся Богу всемогутному, и вам, браты и сестры, что сгрешил я вельми, думкою, словом, учинком и занятанием. Моя вина, моя вельми великая вина. Тому прошу Найсвятейшую, завсёды Панну Марию, усіх ангелов и святых, и вас, браты и сестры, помолиться за меня, да Пана Бога нашего. Нехай измилуется над нами Бог всемогутный, и отпустивший нам грехи, доведи нас до життя вечного. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Молимся. Боже наш, Збавца, выслухай наши молитвы, и учини, как мы с радостью отзначаем память святой сестры Фаустины Анны, научились служить Тебе отданной с любовью, проспана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, яки с Тобою живей благодарю едности Духа Святого, Бог празднуйся веки вечные. Аминь. Читання книги пророка Йони. І звернувся там до Йони і розкажучи: «Встань, иди в Ниневу, великий город, и скажи Торе, что я тебе наказал». И встал Йона и пошел в Ниневу поводле слова Пана. Нинева же была великим городом Бога, на 3 дни ходы, и пошел Йона ходить по городу столько, сколько можно было пройти за 1 день. И ускрикал, кажучи: «Еще 40 лет, и Нинева будет збурена». И поверили ниневитяне в Бога, и обвестили пост, и оправили грехи, от старейшего аж до молодшего. Коли дошло это слово Пана на короля Ниневы, и он устал со своего посаду, и скинул себе плащ свой, и оправился в мир, и сел на подвига, и загадал, как в Ниневе, поводле загаду короля и мужу Явоны, обвестили: «Нехай ни люди, ни живёла, ни валы, ни статки не каштують нічого, а так само не пасяться і не п'ють, але нехай оправнуться грехи люди і живёли, і моцно вскликають до Пана, і нехай кожен отвергнется от злого шляху своего и от насилия, что в руках у них. Хто ведає, може Бог змилується і дарує, і отвергне свой гнев, и мы не загинем. И убачив Бог учинки їхні, что я не отвернулись от злого шляху своего, и пошкодовал Бог, что сказал про несчастье, якое він учинил и не учинил. Это Слово Божие. Дякуємо Пану Богу.
Toż wytrywaje, Panie, kali grach i uspomnisz. Toż wytrywaje, Panie, kali grach i uspomnisz. Zbyli jak liczą Ciebie, Panie, a nie paczuj mój głos. Niechaj Twoje uszy paczują głos moich modlitw. Toż wytrywaj, Panie, kali graki uspomnisz. Kali Ty, Panie, będziesz zważać na bezzakonnik, ktoż wytrywaj, Panie, ale u Ciebie przebaczenia, kabajalicia Ciebie. Toż wytrywaj, Panie, kali graki uspomnij, bo u Pana miłosiernas i szczodreją jako odkupienie, i on odkupić Izrael, a ludzi bezzakonniał Jahody. Toż wytrywaj, Panie, kali graki uspomnij. Alleluja, alleluja, alleluja. Alleluja, alleluja, alleluja. Szczęśliwy, jak posłuchaje Słowa Bożaje i zachowaje jako. Alleluja, alleluja, alleluja. Pan z Wami. Czytanie Świętego Ewangelia według Luki. U той час прийшов Єсус в одну вёску, і женщина по імені Марта прийняла його. У її була сестра по імені Марія, яка сіла каля ног Єсуса і слухала Його слови. Марта ж була занятая многими послугами. І вона, подійшовши, сказала: «Пане, чи тобі все одно, що сестра моя покинула меня одну прислуговывать? Тому скажи ей, как бы помогла мне». Пан же сказал ей в отказ: «Марта, Марта, ты турбуешься и хлопочешься про много, а потреба только одного. Мария ж выбрала наилучшую частку, якая не отымется у ее». Это слово Пана. Хвала Тебе, Христе. Знаем вже на пам'ять ту історію, яка відбулася з двома сестрами. Справді, цих сестр в Євангелії трошки вспоминається і говориться об їх справді разом: Марта і Марія. Що можемо про їх ще сказати цікавого? Можна сказати, що таке у сьогоднішньому Слові Божому звернути на реляції, на відносини поміж двома сестрами, які з'являються сестрами, але однако щось в собі одна має. І по-першому, речу хочуть свою справу розшити про зрозуміння і розмову з Ісусом Христом. Бо коли ми хочемо зрозуміти якусь справу, то треба запросити в наше життя Ісуса Христа. Я решу, що це справа, яка плюс-мінус зустрівся, як щастя, вона вже була давно. У Євангелії вона проявилася. Чому? Бо Ісус Христос прийшов, і тільки можна було звернутися і зрозуміти свою сестру, коли запиталася у Ісуса Христа. Марта була сестра Марія, яка сіла каля ног. Справді, дві родні сестри, одна не спрацювати, друга не почувати, можна було сказати. Але це не до кінця так, не до кінця так. У сьогоднішній Євангелії говорка є так само про справу, яка повинна так само тичитися нас. Бо ми так само, може, не маємо сестер, але маємо дві сторони. Одну сторону маємо Марти, а другу сторону маємо Марії так само. Бо часами від справ наших можемо тікати, як Марія у
костьол і шукати там допомоги, справді це треба. Але це не завжди плюс, бо часами хтось уciekał тільки у костьол, як тільки не виконують якісь праці. Пам'ятаю, як я був дітьом, малим, та був міністрантом, і завжди, коли батько давав працю, я говорив, я йду служити в костьол, роби, що хочеш. Не цікаво, як ти праця. Потім вертався, батько ганяв мене, кричав до праці, і сказав, ну, пробачте, ти вже тягнув, що не пойду робити. А тебе що в руки не відкидались, так було. А мой брат завжди працював, завжди шмат працював і справді. І коли я вже закінчив школу, вже був у 10 класі, мені звернулося, мені справді, мені вже праця інтересувала, я таки хотів працювати. А брат був в армії в це время. Але коли я вернувся в армію, я вже трошки від цієї праці утікав. Все було на моїй банках, на праці, яку треба було, і можна було виконати у хаті. Справді, у чоловіка міняється в житті розному. Але чи те, що я утікав у костюм, чи це не дало якоїсь відваги? Ні. Бог має свої плани. І ми часами акцентно утікаємо від праці, або може шукаємо цієї праці, утікаємо від Бога. Часами когось пориває праця, і хтось тільки від праці відкриває, що на Бога Бога немає часу. Справді, діти, на людей, що дошли, є так є. Але некоторые, можно сказать, будут утекать в костюм, працу не будут выполнять, будут говорить, что вот я и маю працу, маю футболку, и маю тоже эти повязки на ней лежать. И знаете таких людей так само, которые все робят, как только не выбирают працы и утекают от своих обовязков. Так, про что говорит сегодня Иисус Христос? Иисус Христос говорит, коли мы працу становим выше, чем Пана Бога, так это древно. А Иисус Христос говорит, коли мы маем працу, и в этой праце бачим Бога, то мы на добрую напрямку. Коли мы ходимо в костюм, і справді в цьому костюмі маємо Пана Бога, не забуваємо свої обов'язки, які маємо вдома, відносно сім'ї, наприклад, відносно обов'язків, які ми маємо виконувати, працівних, але так само добре. Але коли ми за Богом, коли ми дійсно справді Паном Богом прикриваємося, це для речі. Сьогоднішнє Слово Боже, по-моєму, я хотів на це сьогодні звернути увагу, і ми звернулися сьогодні для мене так само. І кому відказали собі на питання, чи я Паном Богом часами не прикриваюся, або чи я справді не утікаю, чи я працею не прикриваюся Паном Богом. Що у мене на першому місці? Prac zastupnictwa Świętego Fatymy, która propowiada Boże miłosierdzie, занесем до Пана Бога наши супольные просьбы. Молимся за Святого Отца, как Дух Святый постоянно подтримливал его в принятии отказа отношения. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за капитализационные законы, когда мы были верны своему покликанию и возрастали в Божьей любови. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за семьи нашей краины, когда мы во всем брали приклад з найсвятейшей семьи. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за святоров, які працюють у наших парафіях, щоб вони бачили духовні потреби своїх вірників і за спогадою приходили їм на допомогу. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за нас тут собраних, как удел Бога Христа, захочу нас оказывать допомогу усім, хто терпить нестачу голод, кому не хватает любові і ласки. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся у всіх тих інтенціях про заступництва Святого Архангела Михайла, які будуть прочитані, просячи для їх о Божій милосердності. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Всемогутний Боже, без Тебе мы ничего не можем учинить. Подтримливай нас в каждодневном житии и одари свою милосердностью на узор Святой Господи, брат Христа, Пана нашего. Аминь. Все мое житье, и теперь Твой назавсёды, в это мое сердце погляди, Ты любовь моя, одиная. Тебе отвергую, Пане мой, все мое житье, и теперь я Твой
назавсёды. Это мое сердце погрозит, ты любовь моя одинная. Молитесь, как мою и вашу я принял Бог, полетит всемогу. Нехай Пан Бог прийме офяру з рук твоих на прославление и хвалу имя Своего, а так само на корысть нам и всему костелу святому. Всемогутный Боже, мы прославляем суды Твоей ласки, какие выявлялись в житии Святой Фаустины Анны. Покорно Тебе просим, нехай Тебе будет Господовы нашей вяра, як были милые и очистяется милость, раз Христа Пана нашего. Аминь. Pan z Wami, И с Духом Твоим u góry sercy, возносим их до Пана. podziękuję Panu Bogu naszemu. Годно это и справедливо. Сапраўды Божа, сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане Святы Ojcze Всемогутny Wieczny Boże, u świętych, jakie присвятили Себе Христу, для небесного владарства мы прославляем Твой чудовный провид. Ты закликаешь слабого человека до першопочатковой святости и дозволяешь познать дары, какие нам дасим в будущем свете. Тому за небами и душами святыми мы прославляем Тебе разом с ими, ускликаючи. Святый, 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 Пан Бог всемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей, госанна на вышине, благословленный Той, кто приходит в имя Пана, госанна на вышине. Сапраўды Божа Ты святы, храніца усялякай святости. Тому просим Тебе, освяти гэтыя дары росою Духа Твоего, как яны сталіся для нас телом и крывёю нашего Пана Иисуса Христа. И Он, коли добровольно выдал себе на муки, взял хлеб и подяку Тебе складаючи, ломал и раздавал своим учням, кажучи: «Бярыце и ешьте з гэтага ўсе, бо гэта ёсць тело маё, якое за вас будзе выдано». Podobnym czynom po wieczery wziął kielich, znał Tobie podziaku składający, podał swoim uczniom, każuczy: «Bierzycie i picie zjawą się, bo гэта jest kielich krwi mojej, nowego i wiecznego zapowietu, jaka ja za was i za mnogich będzie prolita, dziele odpuszczenia grzechów. Гэта czynicie na moją pamięć». Гэта вялікая таемница веры. Обещаем смерть Твою, Пане Иисус, вызнаем Твое воскресение и шагаем Твоего Христа в хвале. Wspominając śmierci z mертwych powstanie Twojego Syna, ofiaruję Tobie, Panie, chleb życia i kielich zbawienia, dziękując, że uczynił nas wodnymi stajać przed Tobою i służyć Tobie. Покорно молим Тебе, как всех нас, прымаючых тело и кровь Христа, Дух Святый собрал у одном. Памятай, Пане, про костел Твой, рассеянный по всем свете, удосконаливал любови разом с папом нашим Францишком, biskupom naszym Kazimierem i всім духовенством. Пам'ятай так само про братов и сестер наших, які послужили в надії на воскрешення, і про всіх, хто у Твоїй ласці дійшов з этого світу і дозволив бачить святво обличчя Твоего. Просим Тебе, змилуйся над всеми нами, как мы заслужили удел житті вечным, в єдності з Найсвятейшей Богородицей Анной Марией, со святым Юзефом, ее обратником, со святыми апостолами, святым Архангелом Михаилом,
aniołami świętą siostrą Faustynę i uczciwi świętymi, jakie z pratyku podawali się Tobie, jak z nimi my chwalili i prosławiali Ciebie wraz z Syna Twojego, Jezusa Chrysta. Раз Христа, з Христом і у Христі, Tobie Boża Ojcze Всемогутny, u jedności Ducha Świętego, usia Wasza na i chwała, prazu Ciebie i wieczny. Молимся до Отца Небесного, як нас научил Иисус Христос, Отче наш. который есть в небе, святится имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штодневного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не уводь нас в спокусу, ale zbaw nas od zła. Просим Ciebie, Panie, zbaw nas od всякого злого, дай ласкаво супокой дни наши, да поможи нам милосердности Твоей, как мы были завсёды вольны от греху и захованы от всякого неспокою, czekali spełnienia szczęśliwej nadziei i przyjścia Zbawcy naszego Jezusa Chrysta. Bo Twoje władactwo i moc i chwała na wieki. Panie Jezu Chryste, Ty skazał apostołom Twoim, supokój покидаю вам, supokój mój daju wam. Prosim, nie zważaj na grzechy nasze, ale na wielu Kościoła Twojego i bądź łaskawy zgodnie z Twojej woli, a daruj go supokojem i jednością, jaki żyjesz i władajesz na wieki wieczne. Amen. Supokój Pana, niechaj zawsze będzie z Wami. I z duchem Twoim. Передайте ближнему знак супокою. Божий, який верш на себе, враги світу, змилуйся над нами, баранку Божий, який верш на себе, враги світу, змилуйся над нами, баранку Божий, який береш на себе гріхи світу, а дари нас упокой. Будь бaranek Boży, будь той, kto bierze na siebie grzechy światu, błogosławiony, poklикany na wieczernie Boże. Пане, я не рада, как ты вошел до меня, але скажи только слово, и будет оздоровлена душа моя.
Молимся. Panie nasz Boże, umarcu, Ty umacował nas niebiesnym gadem, uczynika chyba прикладу святойся скрипом стыдный, на силу нашим смиротным теле терпения Христа и вдулися до Тебе всем сердцем, раз Христа Пана нашего. Святый Архангел Михаил, Бережи нас у змаганні, будь нам обороной, супроть спокусы и пастырь злого духа. Покорно просим, нехай яко Пан Бог, а Ты, княжу войска небесного, могутностью Божией, скинь пекла шагана и інших злых духов, якие на згубу душ снують по свете. Аминь. Помагайся, Яди настань небесный храм, Приможет Спутник нас Божия, уста наши нас, дай силу нам, один Троицы, Бог святый, аминь, во все веки, и закончится наш святяный, угадайся, славою Ты. Amen. Panie Boże nasz,
jedyny Odkupiciel człowieczeństwa. Сегодня мы долучаемся до хоров ангельских и дякуем Тебе за життя благословленного Бронислава Маркевича и тую справу, якую він отдав под опеку святого Архангела Михаила. Сегодня с его допомогою мы прагнем открыться, как принять от Тебе свободу, якую можем отримать про свою муку, смерть и воскресение. Хоть мы бесперепынно повинны вести бескровную борьбу с силами темы, Ты сам был корыстный и приносишь нам оздоровление и вызволение от моцы злого. Просим Тебе, учени, как мы были здольные, отрекшимся от злого духа и всего того, что тримает нас в неволе, наших близких и наш народ. Panie Jezu, Ty сказал, придите до меня все спрацованные и обтяжанные, и я успокою вас. Нездоровым потребны лекаря и хворым. Просим Тебе Твоей милосердности. Просим о выздоровлении наших душ и тел. Для Тебе, Иисус, нема невозможного. Ты сказал, коли Сын вызволить вас, будете заправды свободными. Ты принес новую свободу в Духу Святым. Ты ведаешь, что нам болит, что нас мучая, зневоляя, непокоить и засмучая. Ты ведаешь наши залежности и грешные звычки. Пане, Ты все ведаешь. Ты взял на себе наши хворобы и слабости. Ты благодар милосердности. Взглянь на нас и на тех, кого мы приносим Тебе в сердце. Мы верим в могутное заступництво святого Архангела Михаила, який особливим чином Тебе знаходиться попод знам'ю знаку этой фигуры. Княже Небесный, молися за нас у эту хвилину Божьей ласки. Пане Иисус, Збавитель, пошли своего Духа Святого в минулое и будущее, на наших почутях страха в глубине наших сердец. Вызвали, оздорови, сутеши умацуй нас, Пане, той, кого Ты любишь хворея, тая, якую Ты любишь хворея. Приди, Пане, верим Тебе, доверяем Тебе, просим Тебе, выслухай, Пане, просьбы наших сердцев. Особливий спосіб, по чим молитися, це набаженство у всіх інтенціях, які справляє Святая Мша, урятування нашої święto odwiedzieli w intencji всіх хворих, лікарів, співпрацівників служби охорони здоров'я, за нашу Айчину Білорусь просить у спокої, правді, любові, правди, справедливості. А в вызволении от духу безбожности, немочи, сомнения и безнадейности, про заступництво святого Архангела Михаила покорно и доверчиво просим. За людей, зневоленных духом страху, розпачи, депрессии и думок про самозабойство, про заступництво святого Архангела Михаила покорно и доверчиво просим. За тих, хто знаходиться в залежності від наркотиків, алкоголю, ліків чи тютюну, про заступництво святого Архангела Михаила покорно и доверчиво просим. За людей, залежных от азартных гульнев, порнографии, всяких проявов нечисти сердца и тела. Про заступництво святого Архангела Михаила покорно и доверчиво просим. За людей, залежных от телебачення, интернету и компьютерных гульнев. Про заступництво святого Архангела Михаила покорно и доверчиво просим. За зневоленных духом працеголизму и безмерной активности за кошт духовного и семейного життя. Про заступництво святого Архангела Михаила покорно и доверчиво просим. За тих, хто залежить от веры в забобоны, притчи, астрологию, магию и яснобачение, ворожбу и гороскопы. Про заступництво святого Архангела Михаила покорно и доверчиво просим. За зневоленных духом оккультизму, секстанства, спиритизму и подманного мистицизму. Про заступництво святого Архангела Михаила покорно и доверчиво просим. За зневоленных ненавистью, помстливостью, злопамятством, водами и безлитостностью. Про заступництво святого Архангела Михаила покорно и доверчиво просим. За тих, хто поддается духу хлусти, шуканства, криводушности и несправедливости.
Wraz zastupnictwa świętego Archanioła Michała pokorna i dowiedliwa prosi Wysłuchaj nas, Panie. za tych, kto podporядкований духу пыхи, зайздрости, фанатаристости, эгоизму и гонорливости сердца. Wraz zastupnictwa świętego Archanioła Michała pokorna i dowiedliwa prosi Wysłuchaj nas, Panie. za zniewolonych prawowitością groszej i materialnych dobrotów. Wraz zastupnictwa świętego Archanioła Michała pokorna i dowiedliwa prosi Wysłuchaj nas, Panie. о вызволении людей, які подпорядковані духу злості, ляноти, гніву, неуміркованості у їжі і пічі. Вraz заступництва святого Архангела Михайла покорна і довірлива просим Wysłuchaj nas, Panie. за зневолених грехами мовлення, обговоренных махляцтвами, плетками, подманными подозрениями и осуждениями. Wraz zastupnictwa świętego Archanioła Michała pokorna i dowiedliwa prosим Wysłuchaj nas, Panie. о свободе сердца для наших близких, мужов, жен, детей, братов, сестер и всех родных. Wraz zastupnictwa świętego Archanioła Michała pokorna i dowiedliwa prosим Wysłuchaj nas, Panie. о свободе сердца для świętarów i всех консекрованных особ, які присвятили своє життя служению Богу. Wraz zastupnictwa świętego Archanioła Michała pokorna i dowiedliwa prosим Wysłuchaj nas, Panie. za naszej parafii молитовные группы и супольности. Wraz zastupnictwa świętego Archanioła Michała pokorna i dowiedliwa prosим Wysłuchaj nas, Panie. о вызволении деяния с Бога Духа для tych, кто является ворогом Христа, Костела, Божьего закона и поширая поранства. Wraz zastupnictwa świętego Archanioła Michała pokorna i dowiedliwa prosим Wysłuchaj nas, Panie. za naszych nieprzyjaciół, za tych, kto nas pokrzywdził. Wraz zastupnictwa świętego Archanioła Michała pokorna i dowiedliwa prosим Wysłuchaj nas, Panie. za всех нас тут присутных о поздоровлении наших душаў и телов от духовной, психичной и физической хворобы. Wraz zastupnictwa świętego Archanioła Michała pokorna i dowiedliwa prosим Wysłuchaj nas, Panie. Święty Boże, święty mocy, święty nieśmiały, zmiłuj się nad nami. Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiały, zmiłuj się nad nami. Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiały, zmiłuj się nad nami. Odważają głodu tajnymi zarazy, barani nas Boża, odrąbnej i niespadzionej śmierci, ścieraży nas Boża. My grzeszny ja, Ciebie Boga prosim, wysłuchaj nas Boże. Молитва для святого Архангела Михайла и Гунабедающий. Святый Архангеле Михайле, княже войска Ванельских, приди на допомогу людям, яким погрожає сила темных, и лишь прискорбное на подобенство Божие, откупленное про житё смерти с мертвых повстаний Иисуса Христа, Сына Божьего, призначенного как святыню Божию, как прокував их Дух Святый. У Тебе, святый Михайле, костел мая своего оборонцу и опекуна, Ты ведешь збавленных до небесного счастья. Проси Бога о супокои, ко мне дозволю тримать людей в неволе и шкодить костелу. Нехай беззаганная панна, правнутая у солнца королева анgelов, простеве, струщить голову антихристу и оборонить своих земных детей от его ворожего впливу. Святый Архангеле Михайле,
a Ojca chwały najwyższego, zaniesie nasze prośby na Boga i wyrazi dla nas Jego miłosierdzie. Bierze nas u zmaganie i słuchać spakuszy i pastek złego ducha, budź nam obrony. Kniaziu, wojska niebiesnego moca i pożeńskiego piekła satanu i innych złych duchów, jakie nas uwodustują po świecie. Посприяй, как мы, разруши вечность, были верными Твоему заклику, Ктошка и Бог. Tajemnicu sakramenta, błogosławiaj nasze Ojcze, prosić podstawowe prawa, Bożonowy zapaliemy, co nam rozum nie tłumaczy, światło nie nas jest. Bogu wieczna Trójcy, błogosławieni Pan i Ojcu jest razem, Ojcu wieczna Prawica, Duchu szkoda i pochodzi, Ojcu wieczna Молимся. Boże, Ty w najświętniejszym sakramencie pokinął nam usławić swojej muki. Prosimy Ciebie, pomoże nam tak uszanować wszystkie tajemnice Twojego ciała i krwi, как мы завсёды odczuwali землю Twojego odkupienia. Jaki żywiejszy wolodarny Boga Ojcą jedności Ducha Świętego, Bóg prazu siebie, jaki wieczny ja. Amen. Ojcze, o niebie nasz
Zapraszają do uszanowania relikwii. Nie całujemy, ale to odchodzimy.